На сцені мінімум декорацій, лише два ліжка, стіл, тумбочки і телефон. Акторів теж всього двоє, такий задум твору. Двоє людей у великому місті, де всім начхати одне на одного. Головний герой – адвокат Джері, який любить гуляти по мостах. Це, по-перше, адвокат, який дуже любить себе. І спочатку він дуже зверхньо ставиться до людей. Головна героїня Гітель – танцівниця, яка мала стосунки з багатьма чоловіками, утім вони її щоразу кидали. Ці двоє знайшли одне одного і почали жити разом. Та на цьому їхній самотності не настав кінець. Жінка знаходиться у відношеннях чоловіка, але все рівно вона відчуває свою дику самітність своєї душі. І ця п'єса, вона дуже так розкриває. Я думаю, що кожна жінка, яка перегляне всю виставу, то вона відчує свій голос, такий свій вопль своєї душі. Кожен глядач чи глядачка, говорять актори, можуть впізнати в героях себе. Історія універсальна. У виставі порушені типові проблеми, звучать типові діалоги. Готов стати? Навпаки. Я занадто худа, так чи? По-моєму, ти священний сосуд жіночності. Посуд жіночності. Це режисер Ігор Матієв править акторів. Говорить, працювати з черкаськими служителями мельпомени йому до вподоби. Терор їм не влаштовує. Я намагався будувати роботу так, щоб не було якогось режисерського диктату. Щоб актори, в принципі, не відчували якогось режисерського диктату, тому що, коли два актори, дуже важливо, щоб на репетиції була атмосфера взаєморозуміння і любові. Вистава складна, зізнаються виконавці головних ролей Сергій Бобров та Оксана Блащук. Нікого немає, крім тебе, твого партнера, і ні за чим сховатися, ні за декорацією. Тільки треба грати і показувати все. Тобто, як виходиш на сцену і до кінця вистави ти один, це складно. Щоправда, актори будуть на сцені не вдвох. Окрім них, там буде ще 100 глядачів. Це одна з інтриг вистави. Количество билетов ограничено, поэтому мы продаем на каждый спектакль по 100 мест. Естественно, что на первые два спектакля билеты уже проданы, а на второе число еще билеты есть. Щасливчики, які встигнуть придбати квитки, розкриють головну інтригу вистави – чи позбудуться ці двоє самотності. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, Вікка новини.